Оце москалі отак тікали, блядь, диви, голими тікали, диви. Тікали через свій проблеми. Потопилися. Тактическое отступление. Вот это тактика у них. О. Голыми потекали. Скорись там доволі, іди сюди. Дивиш, і патрони покидали, і цей. Гранати. Ф-ки, РГД-шки, блин. Оце бойці, блин. Голим тікав. Ні, ну це... Да. Руські медведі голяка тікають. А що, собаки ж? Там далі камази їхніх подтопили. Трошки туди звернули. Гранати будемо брати, чи нахуй надо?